Викрили трьох закарпатців, які переправляли за кордон військовозобов'язаних українців. На початку травня військовослужбовець відділення Грушево повідомив оперативникам Мукачівського прикордонного загону, що йому пропонують за гроші сприяти в незаконному переміщенні особи призовного віку через кордон. Було розпочато кримінальне провадження, встановлено особи зловмисників, яких 4 травня затримали. Учора у помешканнях фігурантів даного кримінального провадження правоохоронці провели обшуки, двом чоловікам вручили повідомлення про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». У випадку доведення їх вини у суді українцям загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.